Як отримати медичну допомогу у сімейного лікаря у воєнний час? Це Оля та Назарчик. Війна змусила їх переїхати до родичів. І тут Назарчик захворів. Куди звертатись до лікаря, якщо ви вимушено змінили місце проживання? Де б ви не опинились, тримайте зв'язок зі своїм сімейним лікарем. Він може проконсультувати, виписати електронний рецепт та направлення на аналізи. Якщо немає зв'язку з вашим сімейним лікарем, зверніться до найближчої амбулаторії. Адресу вам підкажуть за телефоном 16 77. Бережіть себе!